Служба безпеки спільно з Національною поліцією заблокувала нову схему для ухилянтів, організатор якої пропонував їм стати психічно хворими. У результаті комплексних заходів затримано лікаря-психіатра однієї з лікарень регіону, який є членом ВЛК. За матеріалами слідства, в обмін на хабарі він пропонував ухилянтам поставити їх на психіатричний облік. В подальшому лікар видавав фіктивні медичні довідки про наявні важкі психоневрологічні діагнози у призовників. На підставі цих документів представники медико-соціальних експертних комісій готували висновки про непридатність чи обмежену придатність хворих до військової служби у небойових частинах. Правоохоронці затримали організатора на гарячому службовому кабінеті медзакладу під час одержання частини обумовленої суми хабаря. За матеріалами Служби безпеки, наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 300-368 – це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Зловмиснику загрожує покарання до 10 років ув'язнення. З конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.